Ще 590 окупантів знищили наші захисники за минулу добу. Російська армія зазнала втрат і у техніці. Зокрема, наші воїни уразили 5 танків, 11 бойових броньованих машин, 22 артсистеми та 10 БПЛА. Загалом від початку широкомасштабного вторгнення та станом на 6 серпня українські воїни знищили 249 тисяч 700 окупантів. Ворог втратив 4 237 танків та 8 262 бойові броньовані машини. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 4 965, РСЗВ на 705 одиниць. Засобів ППО ворога знищено у кількості 466 одиниць. Також окупанти втратили 315 літаків та 311 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 7 441 одиницю. Російський флот втратив 18 кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили 4 126 БПЛА та ліквідували 1 359 крилатих ракет. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 734 одиниці. Слава нашим захисникам та слава Україні!